Привет! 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 Как тебя зовут? Ласточка. Аленка. Як-як? Аленка. Арина. Ты знаешь все столицы? Да. Навіть я не знаю. Да. Як таке може? Я не можу повірити в це. І хочу дати тобі перше питання. Столиця України. Це елементарне питання. А от, наприклад, є така країна Кенія. Яка столиця Кенії? Просто у нас звикла, коли мама запитує. Столиця Кенії. Найробі. Найробі? Ха-ха, правда. А столиця Мозамбик. Мапуту. Це правда? Да. Боже. Що відбувається? Я не знаю, що відбувається. А Сполучені Штати Америки, США? Вашингтон. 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 Подожди, секундочку, зараз ми її піймаємо. Ірак. Багдад. Так, не піймали. А от така є складна назва, ти ні за що не скажеш. Гондурас. Тегусігампа. Що? Тегусігампа. Тегусігальпа. Капец. Еквадор. Кіто. Непал. Катманду. Венесуела. Каракас. Вірменія. Ереван. Індія. Дені. В'єтнам. Все, я пішов в школу. Ханой. Куба. Гавайі. Тишина. Нова Зеландія. Веніхтон. Австрія. Віден. Ліван. Венус. Таджикистан. Дюшанбе. Моя ты сладкая, я говорю да. Доминика. Есть Доминиканская республика и есть Доминика. Озо. Правда. Капец, я кажу так. І мега популярний здійсно каже тобі маленька дівчинка так! Три так! Це взагалі, це фантастика! Наймолодший талант країни! Оплески! Ти налякав дитину! Ласточка, ты удивительная девочка. Ты настоящая жемчужина, перлинка наша. Як ти тут все запам'ятала, Аринка? Як? Хто тебе навчив цьому? Тато і мама. Так, у тебе все. А як їх зовут, ласточка? Як зовут маму? Ірина.
А папочку? Дідя. Та я дідю, а тата як звати? Як тата звати, скажи, Арінко? Ваня. Ваня? Давайте оплесками подякуємо.